Прикарпатські правоохоронці продовжують виявляти факти надання послуг у сфері грального бізнесу. Працівники підрозділу управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю виявили та припинили незаконну діяльність таких закладів, у яких надавалися послуги у сфері грального бізнесу. Та навіть більше відвідувачів закладу пригощали фальсифікованими алкогольними напоями. Під приціл правоохоронців одночасно потрапили 5 залів, які функціонували у різних містах області, а саме Калуші, Надвірній та Булехові. Діяльність цих закладів ретельно конспірували 3 молоді мешканці Калуша. До речі, один з яких мав уже проблеми із законом, був раніше судимий. Також тут проводили відеоспостереження. У приміщення допускали лише за попередньою домовленістю або за дзвінком по телефону. А нещодавно в одному із цих закладів місцевий мешканець програв кругленьку суму – 50 тисяч гривень. Даний факт зафіксовано, гроші на місці забирались власниками, можна сказати, кожен день, через день передавали їм адміністратор. Адміністратори, залежно від виграшу, мали 150 гривень, за сутку 200 гривень тире. Якщо було зафіксовано під час функціонування залу, було зафіксовано великий виграш, їх преміювали. Давали їм відповідні премії, давали і 300 гривень, і 500 гривень. Якщо зал працював в убитку, вони отримали з тих своїх 150 гривень. Для прикладу, у Калуші один із залів працював на другому поверсі у приміщенні новобудови, де якраз велися ремонтні роботи. Задля того, аби так звані любителі азартних ігор навідувалися частіше, їм пропонували фальсифікований коньяк, який не відповідає жодним вимогам стандартів та ще й становить загрозу для здоров'я і життя споживачів. Безакцизної продукції, різкий запах спирту тут є. Звичайно, це сприяло програшам більш великих сум грошей та стимулювало азарт, говорять оперативники підрозділу. Люди, які порушують закон, які організовують незаконну діяльність, значить, проводять до проблемних ситуацій в сім'ях. Ті люди, які програють кошти, так далі, вони потім йдуть на скоєння інших злочинів з метою отримання збагачення. Загалом правоохоронці вилучили 30 гральних апаратів, 9 системних блоків, а також журнали ведення записів чорної бухгалтерії, гроші, зароблені злочинним шляхом, та список відвідувачів, який засвідчує, що заклади вели активну діяльність. Зараз правоохоронці аналізують матеріали та встановлюють розмір програшів і загальний оборот закладів. Однак вже відомо, що йдеться про десятки тисяч гривень. Тепер міліціонери з'ясовують роль усіх учасників, які причетні до організації, та зайняття гральним бізнесом. А це і адміністратори, і організатори, і всі ті, хто брав участь у цій протиправній діяльності. Люди, які організовують цю незаконну діяльність, у даному випадку це ряд молодих людей віком 30-35 років, жителів Івано-Франківської області, значить, будуть притягнуті до передбаченої законом відповідальності. Ну і в подальшому цей напрямок обов'язково не буде залишений без уваги.